Вітаю, глядачі. Сьогодні подивимось автобус Mercedes-Benz O10000. Це один з найбільших, якщо не найбільший автобус фірми Mercedes-Benz. Перший автобус виїхав з заводу в Гагенау в 1937 році. При потужності двигуна 150 кінських сил автобус при повному навантаженні майже 18 тонн розганявся до 65 км за годину. В Німеччині він використовувався для міжміських пасажирських перевезень та в поштовій службі. Його переробляли на пересувний поштовий офіс, і він перевозив поштові від різні відправлення. Всього їх було випущено 386 штук. Ось такий цікавий автобус здоровений, навіть не влазиться в камеру він. Цю модельку випустило видавництво Ашет. Іксо, Ашет, Алтая – це все практично одна і та сама фірма. Вони раз пишуть, що це Іксо, раз Алтая, раз Ашет. Ось такий гарний, цікавий автобус. Він був запакований в такій самій упаковці, як попередні автобуси, така червона. Блістер ось такий подвійний, всередині тут блістер, тут і зовні блістер. Ось ззаду така наклеєчка. Made in Bangladesh пише. Тут фірмовий знак, голограма Daimler. Ліцензія Daimler. Ось. Така коробочка була. Я розпакував його, тому що то була всередині відлетіла то, ось ця така перегородка, якщо ви бачите, є в нього в салоні ось така перегородка ще. Вона була відлетіла і стукала в салоні. Тому я його розібрав швидше, приклеїв на місце її. Ось і вже все нормально. Фари в нього окремі детальки. Щітки вилиті разом з лобовим склом, просто профарбовані. Ось. Та все решта в нього вилито. Тут імітація капоту, ті всі защіпки різні. Колісні диски досить простенькі, гума. Також гарна, простенька, але краще, ніж в тих попередніх автобусах. Є якийсь візеруночок збоку. Ось такі шини з таким візеруночком. Салон водія чорний весь. І панель приладів чорна. Прилади там видно, що вони пророблені, але просто не профарбовані. Сидіння водія і в салоні коричневого кольору. Ось вгорі є багажник. Тут чемодани якісь, валізи. Вантаж різний. Ось ззаду драбинка, що лізти нагору. Стопи також вилиті і номер, імітація номеру. Все вилите разом і профарбоване. Єдине, що я бачу, ці двері задні, вони окремою деталькою йдуть, просто приклеєні, вони нерухомі. Ось тут пророблені, так цікаво, задні двері, завісики є, все видно, тут люк до бака. Напевно,
Такий здоровенний автобус. Він найбільший з тих всіх, навіть від Ікаруса, то трошки довший він. Так, знизу давайте подивимось. Знизу ось так він пророблений. Імітація двигуна, газовий відна система. Пише Mercedes О10000, масштаб 1 до 43. Кардани, мости. Ось такий досить простенький. Ось такий цікавий автобус. Напевно, я вже буду з автобусами завершувати, бо вже в мене немає місця. Хіба ще коли десь придумаю щось з місцем, то тоді, можливо, ще кілька докуплю автобусів. Ну, давайте його ближче глянемо. Найбільший автобус від Mercedes-Benz О10000. Виробник Ашет. Дякую за увагу. До зустрічі.